Тим часом миколаївські правоохоронці накрили мережу наркоторговців. Як мінімум три клани, а також дехто з міліціонерів виявилися причетними до збуту наркотиків. Робота була налагоджена краще, ніж доставка піци. Клієнту варто було лише подзвонити, як до нього під'їжджала автівка із наркотиками. Ширнутися можна було прямо в авто. Саме такий транспорт 13 березня і затримали міліціянти. По гарячому була установлена. Захвачена машина, в которой происходил во время процесса как раз реализации. Одновременно были проведены 4 обыска в тех квартирах, где проживали непосредственно сбытчики, где хранилось наркотическое вещество. На наркодилерів полювали майже півроку. Складність полягала у тому, що на боці останніх були й деякі стражі закону. Тож збувальники наркотиків знали, як конспіруватися. Міліціянти вилучили 100 таблеток дімідролу, 80 таблеток амфетаміну, близько 7 тисяч гривень готівкою. Вони там ежемесячно міняли карточки мобільних телефонів, міняли транспорт, где-то міняли схеми реалізації наркотиків. 6 человек задержаны и материалы направлены в суд для их ареста и задержания. Еще проходит 11 лиц, которые в последующем при проведении следственных действий будет определена степень их участия и взаимодействия в преступной деятельности. Соответственно, по ним также будет принято решение и определен их процессуальный статус. Разблокировать.